Сьогодні я вам розкажу історію про те, як змінилася моя сексуальність після 50 років. Це тема, про яку не так часто говорять відкрито, але я вважаю, що вона заслуговує на увагу. Чому? Тому що сексуальність – це не просто фізична активність, це частина нашого емоційного і психологічного світу. І навіть з віком вона не зникає, а змінюється. Вона стає іншою, глибшою, багатогранною. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом, аби показати, що старший вік не означає кінець інтимних стосунків. І навіть якщо з часом фізична близькість стає іншою, це не означає, що сексуальність повинна зникнути з нашого життя. Мене звати Олена, мені 58 років. Моя історія розпочалася більше 30 років тому, коли я зустріла Миколу. Ми разом вже більше 30 років, і наша історія – це не просто стосунки, а справжнє партнерство. Ми прожили разом через багато моментів, і я знаю, що наш зв'язок став міцнішим з кожним роком. Але ось що цікаво, з часом у наших стосунках почали з'являтися нові виклики. Зокрема, сексуальність, яка для нас колись була важливою частиною відносин, змінилася. Спочатку я не звертала увагу на ці зміни. З роками пристрасть почала спадати, а самі стосунки ставали більш стабільними, але менш емоційними. Здавалося, що фізична близькість вже не була такою важливою, бо ми почали цінувати інші аспекти нашого партнерства – підтримку, дружбу, взаєморозуміння. Однак з часом я зрозуміла, що навіть в такому віці ми повинні звертати увагу на інтимність і сексуальність. Це важливо не тільки для нашого фізичного здоров'я, але й для емоційного благополуччя. Одного дня, після кількох років мовчання, Микола поділився зі мною своїми переживаннями. Він сказав, що відчуває, що вже не може мені дати те, що він міг раніше. Це був дуже важкий момент для мене, бо я завжди вважала, що ми разом можемо пройти через усе, і ми не повинні здаватися. Його слова стали для мене поштовхом, щоб я почала замислюватися над тим, що відбувається. Я зрозуміла, що я сама не знаю відповіді на це питання. Чому з віком змінюється сексуальність? Чому людям важко відкрито говорити про це? Це питання, яке мене дуже хвилювало, адже я хотіла знайти шлях, щоб повернути не тільки фізичну близькість, а й емоційну, яка є не менш важливою. Я почала шукати відповіді на свої питання. Погортала книги, статті, а також розмовляла з друзями та знайомими, які були в такій самій ситуації. Я дізналася, що в зрілому віці сексуальність змінюється, але не зникає. Змінюються пріоритети, відчуття, навіть бажання. І все це має бути частиною того, як ми живемо в старшому віці. Микола і я вирішили почати розмовляти про це відкрито. Спочатку це було важко, бо звикли не торкатися таких тем. Але саме тоді, коли ми почали обговорювати наші відчуття і переживання, ми змогли побачити, що інтимність – це не тільки про фізичну близькість, але й про емоційний зв'язок, про підтримку один одного. Ми зрозуміли, що навіть якщо ми більше не можемо бути так близькими фізично, ми можемо залишатися близькими емоційно, що є не менш важливим. Найголовніше, що я зрозуміла, це те, що сексуальність у зрілому віці не повинна бути чимось, чого ми соромимося чи ігноруємо. Це частина нашого життя, яка може приносити радощі, навіть коли вона змінюється. І якщо ми відкриті один до одного, якщо ми готові працювати над нашими відносинами, ми можемо зберігати інтимність на всіх етапах життя. Один з важливих кроків, який ми зробили, це почали більше цінувати моменти, коли ми просто були разом. Це не завжди повинно бути пов'язано з фізичною близькістю, але з часом ці моменти стали значущими для нас. Прості прогулянки на свіжому повітрі, вечори за переглядом фільмів чи навіть спільне приготування вечері стали важливими способами відновити зв'язок, який був таким важливим у молодості. З часом ми відчули, що наше партнерство стало більш глибоким, і це принесло нову якість нашим відносинам. Тепер я розумію, що сексуальність у старшому віці не є чимось, що ми повинні втратити або відмовлятися від цього. Це частина нас, і це може залишатися з нами на всіх етапах життя. Звісно, вона змінюється, але це не означає, що вона зникає. Іноді важливо просто поговорити про це з тим, кого любиш, і знайти нові способи підтримки один одного. Це був лише перший крок до розуміння того, як зберегти інтимність у старшому віці. І хоча я ще не маю всіх відповідей,
я знаю, що я готова продовжувати цей шлях разом з Миколою. Минуло кілька місяців після того, як ми з Миколою вирішили змінити підхід до наших стосунків і сексуальності. Проте відновлення інтимності – це не миттєвий процес. Нам довелося пройти через багато моментів, коли ми вчилися бути відкритими один до одного. І хоча на перший погляд це може здаватися дрібницями, саме ці дрібниці допомогли нам повернути близькість. Одним із наших головних кроків було усвідомлення, що інтимність – це не лише фізична близькість, а й емоційна взаємодія. Ми почали більше говорити про наші переживання, сумніви і радощі. Це дозволило нам не просто зберігати зв'язок, а й поглиблювати його. Я зрозуміла, що іноді необхідно просто бути поруч, без вимог, без очікувань. Декілька тихих вечорів, проведених разом, коли ми не думали про інтимність у класичному розумінні цього слова, дозволили нам відновити довіру і відчути справжню близькість. Ще одним відкриттям для нас стало те, як важливо не знецінювати маленькі, але важливі моменти. Ми почали змінювати наші звички. Наприклад, більше приділяти увагу спільному часу, навіть якщо це було просто разом приготування їжі або спільний перегляд фільму. Ці моменти дозволяли нам відновлювати емоційний зв'язок, навіть якщо фізична близькість була менш частою. Я почала розуміти, що стосунки – це не лише про секс, а й про ту підтримку, яку ми даємо одне одному в будь-яких ситуаціях. І, звісно, ми почали дивитися на секс по-новому. Це вже не було лише про фізичну насолоду. Ми навчилися цінувати кожен момент інтимності, незалежно від того, скільки часу ми проводимо разом. Ми зрозуміли, що навіть в старшому віці інтимність може бути глибокою, справжньою і емоційно насиченою. Вона не обов'язково повинна включати фізичну активність, як у молодості. Часто достатньо просто бути один з одним, доторкнутися рукою, обійнятися, поговорити про щось особисте. Ось тоді я зрозуміла, чому старші пари, хоча й переживають фізичні зміни, часто стають навіть ближчими і щасливішими в своїх стосунках. Це тому, що з роками вони навчилися цінувати емоційний аспект близькості. Вони вже не шукають нових шляхів фізичної насолоди, але знаходять задоволення у дрібницях, які в молодості могли б здатися неважливими. Сексуальність в старшому віці – це не лише про те, скільки разів у тиждень ви займаєтеся сексом, а про те, як ви ставитеся один до одного, як ви підтримуєте один одного емоційно, як ви виявляєте любов і близькість не тільки через фізичну інтимність, але й через увагу, турботу та спільні моменти. З часом я почала бачити в сексі нові аспекти. Я зрозуміла, що не потрібно бути ідеальною, щоб бути щасливою. Ми з Миколою більше не порівнюємо себе з молодими парами, не шукаємо ідеалів. Ми просто дозволяємо собі бути тими, ким ми є, і це дає нам відчуття спокою та задоволення. Найголовніше, що я зрозуміла з цього досвіду, сексуальність у старшому віці може бути не менш важливою, а іноді навіть більш насиченою та глибокою, ніж у молодості. Це не означає, що фізичний контакт зникає, але це означає, що сексуальність стає частиною глибшого зв'язку, де важливіші емоції, ніж фізична активність. І в цьому немає нічого поганого. І я хотіла б поділитися ще одним важливим моментом. Часом ми боїмося, що наші фізичні зміни зроблять нас менш привабливими або незручними для партнера. Але, як показала моя історія, це не так. Партнер завжди буде бачити вас через призму вашої емоційної близькості. І якщо ви відкриті один до одного, якщо ви готові приймати і любити один одного такими, якими ви є, інтимність стане природною частиною вашого життя. Зараз ми з Миколою більше цінуємо ці моменти, ніж коли-небудь. Нам не потрібно мати фізичну близькість щодня, щоб відчувати себе зав'язаними, але ми все одно знаходимо час, щоб показати свою любов і турботу. І це стало найціннішим у наших стосунках. Якщо вам сподобалась моя історія, поділіться своїми враженнями в коментарях або підпишіться, щоб не пропустити нові публікації. І пам'ятайте, секс і близькість – це частина нашого життя, і ми можемо знайти їх навіть у старшому віці, якщо будемо відкриті до змін і один до одного.